Встановлення індикаторів сталого розвитку «Новий україно-румунський проект» започаткували у Івано-Франківську. До обласного центру Прикарпаття прибула румунська делегація у складі представників муніципалітету міста Баямаре. На зустрічі з представниками Івано-Франківської мерії вони порівнювали соціально-економічні показники обох міст. Такий обмін досвіду у перспективі дасть поштовх до співпраці у галузі покращення умов проживання громад. Скопу проекту «Інтерурбан» є так, як місто Івано-Франківськ досить великий в Україні, так і Баямаре – великий в Румунії. Ми хочемо бачити, яким чином міста впливають на розвиток власних околиць. Це нам дасть змогу зрозуміти, куди рухатись далі. Культура, економіка, туризм та захист довкілля – саме ці показники Івано-Франківська та Баямаре вивчатимуть представники влади обидвох міст. У Івано-Франківській мерії кажуть, обласний центр Прикарпаття у порівнянні з румунським містом демонструє достойні показники соціально-економічного розвитку. У нас є непогані напрацювання, навіть кращі по багатьох показниках, чим Баямарі. Ми і Баямарі зацікавлені в тому, щоб вивчити наш досвід. Ну, наприклад, роботи з тими ж інвесторами, яких у нас набагато більше, ніж в самих Баямарах, які умови ми створюємо інвесторам. Розвиток малого бізнесу у нас досить непоганий показник, краще порівняно з ними. Загалом здійснення проекту «Встановлення індикаторів сталого розвитку» передбачене на один рік. У перспективі його результати застосують для реалізації конкретних програм на місцевому рівні, а також для продовження україно-румунського співробітництва. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на Вежі.